фокуси зі звичайними предметами завжди дивують глядача в декілька разів більше, ніж зі спеціальним реквізитом. Мене звуть Олександр Трофименко, і зараз я зі своєю помічницею продемонструю вам фокус зі звичайною ложкою. Всім привіт! Сьогодні я продемонструю вам магічний трюк із ложкою. І для цього мені буде потрібна моя помічниця. Олена, привіт, давай 5. Привіт. Бачиш, в мене є ложка, перевір. Ну, дійсно, це звичайна ложка. Абсолютно звичайна ложка, нічого специфічного немає. Зроблена в Японії. Зроблена в Японії. Чудова японська ложка. Тільки, знаєш, це незвичайна ложка, тому що якщо її ось таким чином потерти, то вона почне ось таким чином і гнутися. Бачиш, вона вже трішки зігнулася. Тому, будь ласка, ось тут потрим. Так, нічого не виходить. Нічого не виходить. Зараз ще раз я потру. Так, один, два, три. І вона вже починає так гнутися. Давай зараз продемонструю на цю камеру. Дивись уважно. Ложка. Ага. Дивись. І вже зігнулася повністю. Перевір, звичайна ложка, так? Ну так, так. Тільки тепла від твоїх. О, дякую. Що, мені розігнути? Так, розігни, подивись, що вона звичайна. Ну, звичайна ложка, да. Абсолютно звичайна японська ложка. Тож дякую тобі за увагу. Давай 5. Сьогодні я ще тебе навчу чудовому трюку із сушкою і ложкою. Давай. Ну що ж, друзі, як ви бачите, магія – це просто. У цьому випуску ми вирішили завітати у третю гімназію, щоб здивувати дітлахів. У мене є ось такий сачок. Як бачиш, він повністю пустий. Зараз продемонструю тобі його. Видно мене? Так. І дивись уважно. Зараз ми з тобою зробимо дещо незвичайне. Ти які магічні фрази знаєш? Знаєш абракадабра? Хоча б сімсалабім. Чудово. Давай якраз робимо магічні жести. Чаклуємо, чаклуємо. Давайте всі дружно чаклуємо, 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 чаклуємо. Так, роби такий магічний жест, і вже тут з'явилось дещо. Це ось така хустинка. Тримай. Зараз продемонструю, що все пусто. Тепер дивись далі. Дивись, все пусто. Теж чеклуй, чеклуй. Давайте всі якраз чеклуємо, чеклуємо, чеклуємо. Кажемо магічну фразу абракадабра. Абракадабра. І тут вже з'явилося інша хустинка, так, тримай. Тепер мені потрібен ще один помічник. Виходь до мене. Як тебе звуть? Давід. Давід, давай 5. Та ж сама задача для тебе буде. Як бачиш, тут все пусто. Чеклуй. Так, чеклуй, чеклуй, чеклуй. І кажи магічну фразу абракадабра. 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 І тут вже з'явилася Зараз. Знаєш, це буде наш невеличкий секрет, це тобі. Тож ось такий фокус. Поаплодуємо моєму помічнику, він заробив справжні 500 гривень. Давай 5. Давай 5. Як тебе звуть? Женя. Женя, давай 5. Саша. Так, Женя, тримай ось таку хустинку. Перевір, звичайна хустинка. Потаємних відсіків немає? Нема. Тому дивись, повторяй за мною. Роби ось так. Так. Всі кажемо абракадабра. Абракадабра. Мене щось висло. Абракадабра. О! Знаєте, що кожен фокусник, він, якщо чесно, трішки лінива людина. І, якщо чесно, мені був потрібен хлопець для того, щоб він виконував всю важку роботу за мене. Тому зараз ти будеш за мене виконувати всю важку роботу. У мене є такі мотузки. Перевіряй мотузку. Перевіряй. Ти перевірив мотузку? Звичайно. Там магнітів, надрізів немає, все чесно. Тримай один кінець. Другий кінець в мене буде. Тяни на себе. Так. Не розтягуйся, звичайно, так? Відпускай. І тепер, дивись, в мене три мотузки. Велика, середня і коротка. Тримай ці мотузки, візьмі в руку, як я так демонструю, і дуй сюди, всередину, так? Дуже добре дуну, давайте всі дунемо на місцях, так? Так. Ой, ні, не плюємо, а дуємо. Так, тримай міцно. І дивіться уважно, зараз ви зачеклували ці мотузки, і якщо я зроблю лише один магічний жест, то вони почнуть ось таким чином ставати приблизно однакової длини. Відпускай. І, Міш, ти уважно слідкував за фокусом. Яка це мотузка? Середня. Це середня? Ні. Це велика, яка створюється середньою, так.
Це яка буде мотузка? Це буде маленька. Ні, це якраз середня. А це буде маленька, яка перетворюється середньою. Тепер давай зробимо з тобою невеличкий магічний жест. Ці мотузки, вони зараз зачекловані, тому дивись. Зараз я хочу, щоб ти повторював за мною. Ти зробиш ось так і дивись. Давай, роби. Все, дихай. Тут же магії не буде. Тому тримай. Середня. Тримай. Велика. І просто ілюзія. Друзі, давайте поаплодуємо один одному. Ви справжні молодці. Так, сідай на місце. Якщо взяти монетку, покласти її сюди і трішки ось так стучати, то можна, щоб вона прийшла. Перевір. Вона? Так, давай ще раз. Монетка. Тримай. Монетка. Іди сюди. Вона тут. Дивись. Перевіряй. Серед магічних трюків є один із найдавніших фокусів, де один предмет проходить через інший. І незважаючи на свій вік, він досі являється актуальним. Зараз ми навчимося такому фокусу. Тепер я навчу вас простому фокусу із ложкою і сушкою. І для цього ж мені буде потрібна моя помічниця. Олена, привіт. Давай ще раз 5. І перевір, будь ласка, цю ложку, яку ти вже перевіряла. Ложка та сама. Made in Japan. Нічого не змінилося. Перевір сушку. Сушка. Звичайна сушка. Пахне смачно. Свіжа сушка. Тільки ти її тримав в руках, я б її відгризла. Так. Не хочу псувати апетит. Добре, дивись. У мене є сушка, я її покладу сюди в руку, а цю ложку я візьму і просто ось таким чином, дивись уважно. Ага. Сушка тут, ложка тут. Дивись. Один, два, три. І вона вже тепер на ложці. Як? Все просто, я тебе зараз навчу цьому прийому. Дивись уважно. Ти щось хитрив. Дивись. Ми тримаємо сушку таким чином, щоб під час того, коли ми перекидаємо, вона не йшла всюди в руку, а вона залишалася в руці. Ось таким чином. Ага. Тобто зараз подемонструємо. Раз? Так. Ага. Спробуй. Так, зараз. Угу. Щось по типу ось так? Дивись. Ми демонструємо глядачу, що ось якраз. Ага, ага. Сушка. Ось. Так. Вона зникає. Тільки тепер ми навчимося із ложкою. Угу. Зробили прийом із сушкою. Угу. Тільки ми не розгибаємо руку. Угу. Беремо ложку. Беремо ложку. І вставляємо ложку. В сушку. В сушку. Таким чином. Потім перевертаємо. Якщо не можна продемонструвати це однією рукою, тому можеш допомогти собі іншою рукою. Mm-hmm. Тільки це потрібно робити швидко, щоб глядач не помітив. І тепер дивись уважно. І ми просто просто ми відпускаємо і розгибаємо руку. Ось таким чином це виглядає ось так. Один, два, три. І вона вже на ложці. Mm-hmm. Спробуєш? Давай. Непомітно, я майже непомітно надягла сушку, прикрила її долонею. І один, два, три. Так, так. Тепер ти справжня чарівниця, тож дякую тобі за увагу. Давай 5. Дякую. Дякую тобі. Ну що ж, друзі, як ви бачите, магія – це просто. Тренуйтесь. У наступну суботу ми дізнаємось, як магічним чином розміняти гроші. Отже, зустрінемось на телеканалі «Центральний».